Що взагалі означає, шановне товариство, що взагалі означає заслужений артист України чи народний артист України? Насправді це абсолютно юридична штука, яка це для артистів можливість вести наукову практику або викладацьку практику. Тобто для цього воно було вигадано. Тобто заслужений артист України дорівнює кандидат наук. Народний артист України дорівнює доктор наук, щоб ви так розуміли. Тобто ми зараз говоримо про Філіпа Бідросовича Кіркорова, який є доктором наук якихось і має право, законне право викладати в українських вишах українським студентам. Тобто саме це. Тому ясно, що таких аморальних людей не можна навіть на гарматний постріл підпускати ані до студентів, ані до естради.